В аптеках окупованого Луганська бракує ліків. Про це інформує радіо «Донбас Реалії». І все це відбувається на тлі масштабного поширення коронавірусу. Підконтрольна Росія адміністрація визнала проблему, але розповідає, що не потрібно панікувати та запасатися медикаментами. У соцмережах мешканців окупованих територій сумні жарти, черга за препаратами, мовляв, нагадує радянські часи, коли стояли з талончиками за дефіцитними продуктами.